На цьому повторно запрошується прямо горло Івано-Франківська область. Залишилось 30 секунд. 330 учасників, юнаків та дівчат 2002-2004 років народження, сьогодні змагаються в Хмельницькому на відкритому турнірі з вільної боротьби, куди приїхали юнаки та дівчата, борці вільним стилем із України, Білорусі, Молдови та Італії. Дванадцятирічна білоруська спортсменка Світлана Котенко перемогла в першій сутичці в ваговій категорії 35 кілограмів. Я трохи переживала, але врешті повірила в себе і виграла. Ми завжди перемагаємо, ми сильні. Чи принаймні намагаємося завжди вигравати. Головний суддя турніру, хмельничанин Юрій Дячок, каже, на відкриті змагання з вільної боротьби в Хмельницькій намагаються потрапити спортсмени з усієї України та з-за кордону, бо місцеву школу боротьби вільним стилем вважають сильною. На Хмельниччині взагалі боротьба завжди була на високому рівні. І є дуже багато видатних спортсменів у боротьбі, які досягли високих результатів. І вони раді завжди до нас приїжджати. Ми спарингуємося з ними, їздимо до них на змагання, вони до нас. І плідна співпраця йде на користь як їм, так і нам. Цього разу змагалися спортсмени трьох вікових груп, серед яких, за словами Юрія Дячка, є перспективні борці з Хмельницької області. Цей сьогодні перемогу Папана забула Шапошницького вибачаю. Матвієв Поліна Гіс. У нас є чемпіонка гімназіади всесвітньої в Марокко Іщенко Олександра, яка бореться в категорії 69 кілограмів. Ми розраховуємо на неї. У нас вже є дівчинка, яка здобула право боротися за золото, Олександра Гуменюк в категорії 46 кілограмів. Є дівчата, на яких ми розраховуємо. Також у нас є непогані хлопці, які можуть показати гарні результати на сьогоднішній день. 16-річна хмельничанка Олександра Іщенко в вазі 69 кілограмів першу сутичку мала з полтавською суперницею Альоною Височенко, призеркою чемпіонату України. Поєдинок був складним, каже хмельницька борчиня. За її словами, сили були рівними. Та зрештою Олександрі Іщенко вдалося перемогти полтавчанку Альону Височенко. Так, були рівні, але я трошки більше виклалась, напевно. І тому, напевно, і виграла. Спостерігаю за суперниками, дивлюся, які вони роблять прийоми, і треба не переоцінювати себе і недооцінювати інших. Змагання триватиме ще кілька годин, після чого суддівська колегія розпочне підбивати підсумки. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.